Вдруге за тиждень працівники Знам'янської міської лікарні влаштовують акцію протесту. Вимагають, аби на посаду повернули звільнену очільницю медзакладу. В понеділок зверталися до міського голови, проте той заявив, що свого рішення не змінить. Сьогодні півсотні медиків прийшли на сесію міської ради. Втім, працівників лікарні імені Лисенка на засідання не пустили через карантинні обмеження. Позицію колективу перед депутатами озвучив завідувач хірургічним відділенням Віктор Ставіцький. Емоціонально колектив це все сприйняв. І тому що ми такі ж знам'янчані, ми також переживаємо і за свою роботу, і за своїх больних. Минулого тижня міський голова Знам'янки Сергій Філіпенко призначив на посаду директора лікарні Петра Іванова. Однак, попри багаторічний досвід, новий очільник далекий від сучасних технологій і реформувань, кажуть медики. Ми не проти нинішнього керівника. Діло в тому, що він вже в віці. А в віці він навіть не, я не знаю, як той комп'ютер залізти, туди флешку ввести, а він тим більше. Влаштовуючи протести, лікарі саботують роботу, заявив Сергій Філіпенко. Своє кадрове рішення вважає абсолютно обґрунтованим. Натомість звинувачує звільнену з посади головлікаря Вікторію Сільман у небажанні надавати медпослуги неповнолітнім пацієнтам. Дітей вона скеровувала в інші лікувальні заклади. Я просто написав нове розпорядження на підставі і в тому, що вона займається і відправляє, закрилися вони, абсорбувалися від людей і відправляють людей, діти окремо. Для проходження. А зараз масово пойдуть діти поступати в заклади, а форму ніхто не відміняв. І так що потрібно їхати туди, а це вони внутрішньо ставлять крест на своїй лікарні. Натомість медики пояснюють, за новими стандартами Національної служби здоров'я без ліцензії не можуть лікувати неповнолітніх. Інакше їм загрожує кримінальна відповідальність. Перепідготовку пройти не встигли через карантин. Дітей до 18 років по вимогам нинішнім НЗСУ мають приймати лікарі, ті, в яких є спеціальність дитяча спеціальність, тобто дитячий хірург, дитячий лор і так далі. Не були получені ці сертифікати, тому що і всім відомий в країні карантин, тобто тут якби наші вини в цьому. Нету. Вікторія Сільман виконувала обов'язки директора лікарні 3 місяці. Давати коментар на камеру звільнена відмовилася через стан здоров'я. Проте у телефонній розмові наголосила, реформування необхідно продовжувати, аби міська лікарня стала опорною і могла б ефективно реалізовувати субвенції Національної служби здоров'я. Заклад має працювати і має надаватись допомога, має все рухатися вперед. Зараз об'явлені тендерні закупівлі на апаратуру для покращення надання допомоги населенню. Йдеться закупівля комп'ютерів для того, щоб покращити подання звітності на цей період. Тому якось щось міняти і пробувати. Якісь вектори дуже впливає на заклад. Ми конкурентні, ми маємо бути конкурентні. Журналісти CBN намагалися поспілкуватися з новопризначеним директором лікарні Петром Івановим. Втім, той просто втік. Ми ж приїхали заради вашої лікарні. Тим часом депутати Знам'янської міської ради пристали на одну з вимог працівників лікарні імені Лисенка. На сесії таки прийняли рішення про поновлення конкурсу на посаду директора медзакладу. До 25 червня комісія повинна обрати постійного керівника лікарні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.